Компромат на посадовця Вінниччини та народних обранців назбирав новостворений антикорупційний комітет при облраді. До його складу входять біля 30 громадських організацій. Об'єднались вони всередині березня, але встигли передати до міліції та прокуратури матеріали про корупцію у владних ешелонах. Які схеми застосовували на Вінниччині, чула Лариса Бондар. 9 справ в прокуратурі, більше половини пов'язані із розкраданням бюджетних грошей. Такі результати діяльності антикорупційного комітету Вінниччини. Найгучніша справа – корупція в агросфері. Одне з приватних підприємств на території області займалось вирощуванням та продажем сільгосппродукції, риби, худоби та садівництвом. І майже 5 років існувало за державний кошт. В антикорупційному комітеті стверджують, до злочинної схеми причетна родина депутата Верховної Ради. Ми виявили, що це підприємство з 2009 по 2014 рік отримало фінансову допомогу від нашої держави, а саме від Кабінету міністрів, на суму 150 мільйонів гривень. Високопосадовці фігурують і у інших матеріалах, зібраних антикорупційним комітетом. Днями за допомогою активістів викрали крадіжку лісу на більше як півмільйона гривень. Підозрюють, в тіньових схемах задіяні і місцеві керівники. За цей час дуже об'ємні питання передані, матеріали передані в прокуратуру по місту Козятину, де звернулася громадська рада міста Козятина по фактах, на їх думку, незаконної діяльності, корупційної діяльності мера міста. Ми передали такі ж самі матеріали по місту Ладижину. Об'ємні, великі, з документами. Комітет створили в середині березня при обласній раді. Серед його помічників – представники майже 30 громадських організацій. Там здивовані. Найменше люди скаржаться на хабарництво у лікарнях та освітніх закладах. Натомість викривають махінації державного масштабу. К нам обращаються люди, на самом деле, з дуже серйозними проблемами. Захват фермерських земель, захват ставків, яких зарибили вже жителі определеного села. Своєволіє судді, своєволіє начальників районних міліцій, органів внутрішніх справ. Зібрані матеріали антикорупційники передають до міліції та прокуратури і тримають під контролем швидкість розгляду справ. Кажуть, як їх спробують затягувати, то піднімуть питання про звільнення відповідальних осіб. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Закон буде прийнятий.